Щодня багато маленьких пацієнтів з гострими захворюваннями помирають або вдома без якісної допомоги та належного знеболення, або в реанімаційних відділеннях, відірвані від близьких. Паліативна медицина – це комплекс заходів, який допомагає пацієнтам з важкими невиліковними хворобами та обмеженою тривалістю життя. В Україні цей напрям лікування досі не розвинений, однак потреба у ньому є. Одним із тих, хто допомагає вмираючим дітям, є лікарняні клоуни. Є діти, які вмирають. Есть дети, которые мы, можно сказать, провожали в путь. Печалиться можно. Это будут родители, это будут другие. Мы, как клоуны, больничные клоуны, мы хотим до конца, до последнего подарить им желтый цвет, радость. Мы до конца хотим держать улыбку на их лице, даже в последние моменты. Так и наша роль. Также, если есть такие дети, мы просто хотим этот мир добра, сказки, любви, который, я верю, он будет продолжаться где-то дальше, мы хотим им подарить до конца. Благодійна вистава «Оскар та рожева пані» – це розповідь про невиліковно хворого хлопчика, якому залишилось жити декілька днів. Він пише листи до Бога, де розповідає про свої переживання та сумніви, а також жаліється на те, що після того, як стало зрозуміло, що він не вилікується, дорослі до нього почали дивно ставитись. Що стосується дитячої паліативної допомоги, вони річ не йде навіть в законодавстві, і тому, власне, чиновники від медицини і не тільки, ну, практично нічого в цьому направлені. Не делают. А тема очень важная и острая. На самом деле люди, дети, которые, срок жизни которых ограничен, они оказываются лишними в этом обществе. И даже в спектакле речь идет о том, что даже родители мальчика не готовы с ним обсуждать и говорить о том, что его тревожит и чего он боится, несомненно, о смерти. Під час вистави у глядачів буде можливість пожертвувати кошти на необхідні знеболювальні для маленьких пацієнтів. Навіть невеликий внесок допоможе звести на нівець переживання та біль багатьох тяжкохворих і невиліковних дітей. Ми зібрали близько 900 тисяч, які пішли на потреби таких дітей, на потреби таких закладів, на потреби таких організацій, які, власне, займаються просуванням паліативної допомоги, там, розробкою виїзних бригад. Терапії для таких дітей. Ну, саме головне – це те, що нещодавно закуплене за всі 23 роки вперше раз в Україні знеболення для таких діток офіційно державою МОЗом. Тобто ми вважаємо це великою перемогою, що доступ до знеболення, заради якого ми починали, він вже реалізований на цей рік. Відвідати виставу у Дніпрі можна буде 4 листопада в Театрі опери та балету. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, новини 9 каналу.